Близько 40 одиниць спецтехніки, яка останніми тижнями працює в посиленому режимі, щоб підтримувати в Одесі відповідні санітарні умови, вишикувалися в ряди перед будівлею мерії. Геннадій Труханов проінспектував стан машин, що майже цілодобово дезінфікують Одесу. Міський голова подякував комунальникам за сміливу і якісну роботу та пообіцяв порушити питання преміювання працівників. Многі даже не знають тих можливостей, які в нас в місті з'явилися за очень маленькое. Очень маленький промежуток времени. Этого всего еще недавно не было. Ну, по крайней мере, 5 лет назад этого не было. 2/3 того, что вы видите, а может больше, еще не было. Это все мы приобрели в город для того, чтобы обеспечивать чистоту и порядок. И я вам скажу, этого еще недостаточно. Для того, чтобы действительно мы жили в том городе, в котором каждый себе мечтает жить. В чистом, убранном и так далее, и так далее. Для этого необходимо нам поднимать зарплаты людям, которые работают. Потому что сегодня они работают, чистят город наш, убирают его за копейки. Сьогодні в прибиранні та дезінфекції міста задіяні близько 90 одиниць техніки. Це з урахуванням машин комунальних підприємств «Міські дороги», «Міський електротранс» та «Міський зелентрест». Особливу увагу також приділяють санобробці під'їздів, також сходових майданчиків і ліфтів. Якщо заходить сигнал із этого лабораторного центра, то есть как бы алгоритм это такой, мы это получаем от них сигнал, и это согласно технологической карте ведется дезинфекция по указанному адресу, там где есть это подозрение, либо где есть это подтвержденный заболевший это вирусная инфекция. То есть вот туда выезжают эти наши мобильные группы и занимаются там дезинфекцией.